Два автомобілі провалилися під землю. Надзвичайна подія сталася сьогодні вранці, повідомляють свідки. Прірва посеред дороги виникла на перетині вулиць Скісної і Середньої. Відео зняли очевидці і виклали в мережу. На кадрах видно, як машини частково опинилися під асфальтом. Десь трубу прорвало, середній вугол, так от. На місці події працює бригада «Інфоксводоканалу». Вони розкопали автомобілі і наразі встановлюють причини аварії. Припускають, що обвал стався внаслідок недавніх дощів чи прориву трубопроводу.